гуманітарний контрнаступ в дії. Буквально ще вчора ми зустрічали переселенців з Попасної, забезпечували їх продуктами харчування в Києві. А сьогодні ми вже катаємо з волонтерами з Бахмута на Південному Сході. Отримуємо нові класні контакти, домовляємось про нові класні бази. Ми дуже вдячні всім тим, хто нам допомагає, нас підтримує. Разом з вами ми переможемо.